Слухання у справі керівника обласного осередку Нацкорпусу Олександра Тарнавського відклали, щоб допитати свідків. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Новозаводського районного суду Чернігова Юрій Овсієнко. Викликати свідків до зали суду попросила адвокатка Катерина Кулініч, посилаючись на недостовірність інформації, яку вони виклали в матеріалах справи. До зали суду просять викликати двох поліцейських. Це поліцейський, який написав на мене заяву, і поліцейський, який складав протокол. Наскільки я знаю, поліцейський, який складав протокол, допустив дуже багато помилок. Через це мій адвокат хотіла його заслухати, тому що він не встановив мою особу і вписав там якісь, ну, не мої дані, тобто там Тарнавський Олександр, але народжений в іншому місці. А поліцейський, який писав на мене заяву, він дав неправдиві свідчення, ну, так ми вважаємо. Суд відклав розгляд справи на четвер, 16 вересня. Протягом слухань під стінами суду тривала виставка світлин із нецензурними написами на парканах та стінах у Чернігові. Таким чином, каже Олександр Тарнавський, намагались показати, що це сучасне вуличне мистецтво, а не вандалізм. Ми бачимо, що по всьому світу зараз з'являються такі от малюнки, відбуваються протести. Цей протест був загальноукраїнським, наскільки я знаю, там більше тисячі написів з'явилось по всій Україні. І, як приклад, ми на одній з картин є Кошовий, який під час дебат на стадіоні стояв за Зеленським з ленточкою, на якій написано його тому чомусь теж не притягували до відповідальності. Нагадаємо, Олександра Тарнавського судять за статтею «Дрібне хуліганство». Це адміністративне правопорушення. Максимальне покарання – 15 діб адміністративного арешту. Йому закидають нецензурні написи на парканах міста. Олександр вважає це помстою поліцейських за те, що представники Нацкорпусу написали 6 заяв до ДБР. Сталося це після обшуку їхнього автобусу, що прямував на акцію протесту під офісом президента, який, за словами Олександра Тарнавського, поліцейські проводили із порушенням законодавства. Ці закиди на свою адресу у поліції не прокоментували. Суспільне чекає відповіді на інформаційний запит.